Ти подивився, який відсоток у американців так званого PTSD, це по-нашому посттравматичний синдром. 50%. 50% особового складу, які брали участь у бойових діях, мають посттравматичний синдром. Формально за питання психологічної реабілітації відповідають всі і ніхто. У Міністерстві оборони свої, у Міністерстві охорони здоров'я свої, в Нацгвардії свої, в Міністерстві соціальної політики свої. Я вже думаю, Арсен Борисович, може в нас така ситуація, може ми знайшли якогось путнього чоловіка і поставили вплоть до того, щоб поставити його або віце-прем'єром, або який би відповідав, розумієш, за фактично за реабілітацію учасників АТО і за координацію діяльності всіх цих відомств. І в поточній ситуації, коли країна воює, і коли в країні сотні тисяч військовослужбовців брали участь у військовій операції, давайте визначатися з приводу того, яка людина буде безпосередньо в Кабінеті міністрів відповідати за координацію діяльності всіх підрозділів по забезпеченню як мобілізації, так і демобілізації і реабілітації. І це ще людина повинна бути, яка реально пройшла війну, щоб він розумів, що це у нього в серці живе. Не якийсь бюрократ. Тому я думаю, що ми давайте підемо наступним чином. Товариші офіцери, значить, Арсен Борисович, будь ласка, разом з Збройними силами зробіть конкурсну комісію і запропонуйте декілька кандидатів на те, щоб у нас в уряді був запроваджений конкретний координатор по координації всіх відомств щодо долі кожного військовослужбовця. Кого мобілізували, кого демобілізували, кого треба вилікувати, кого треба реабілітувати, де є проблеми в сім'ї, який би мав відповідну компетенцію, ми його зробимо або спеціальним урядовим уповноваженим. А якщо ми отримаємо підтримку парламента, то тоді ми його взагалі призначимо віце-прем'єр-міністром з цього питання. Я з Полтораком за неділю вам доповім. Тобто, будь ласка, Степан Тимофійович, опрацюйте. От, залучіть, хто там нам може в цьому питанні допомогти. Це повинен бути воюючий офіцер, да, який має репутацію у військах і в Національній гвардії.